Христя, вчора генерал Залужний знов підірвав мережу. І причому ні якоїсь там висловлювання, чи якоїсь там заяви, нічого він не робив. Він просто показався з маленьким таким патчем, ну, тобто фігуркою такою цікавою з «Зоряних війн». Пам'ятаєш це? Як тобі це сподобалося? Ти знаєш, я настільки вражена була, як наші соцмережі підірвали, так би мовити, всі фотографії, репости і скільки це було мемів на цю тему, що насправді, хочете вірити, хочете ні, але мені сьогодні наснився Залужний. Отакує. І так, майже за півтора роки війни вперше я побачила кольоровий сон, і що я зустріла Залужного, і я йому сказала, знаєте що, шановні телеглядачі, пане генерал, подивіться, будь ласка, мій фільм «Окупанти в полоні». Він мені сказав, Христя, Христя. Прийшов Залужний, а ти йому про роботу. А я йому про фільм. Він каже, Христя, добре, скидайте ссылку, я подивлюся. Так що і про фільм, і про окупантів, і не тільки, ми поговоримо далі. Ток-шоу «Добрий вечір. Це Україна». України слава стала поміж народами. Наші сила і воля міцніші за сталь. Світ усвідомив, українці – лавина. Добрий вечір. Це Україна. Це ток-шоу про головні події дня. Про резонансні теми. Про кожного з нас. І про те, як ми щодня наближаємо нашу спільну перемогу. Про те, чим жили сьогодні Україна та світ, дивимося разом в ефірі Ukraine World News. Вітаємо наших глядачів та вітаємо гостей нашої студії. Євген Добряк, експерт-міжнародник та народний депутат України 6-го скликання зараз в нашій студії, та Олег Пастернак, політтехнолог. Вітаю вас, панове. І одразу до вас коротке запитання, а від вас коротка відповідь. Отже, ви, напевно, бачили оце фото, сьогоднішнє фото генерала Буданова з новою зачіскою. Питання, на що натякає нова зачіска генерала Буданова? На Владивосток? Чи накуріли? Ну, важко мені сказати, на що вона може натякати. Ну, зміна іміджу може... Ну, просто ви розумієте, чому я так питаю? Да. Поруч з ним посол Японії. Ну, я розумію, да. Ви ж про зачіску, я теж звернув увагу на це. Ну, я думаю, подивимось. Подивимось. Ну, я думаю, Кирило Буданов, він професійний військовий. Йому так зручно в такій зачісті. Тобто ніякого підґрунтя немає. Та я не думаю. Ну, генерал Залужний, він з Грогу вийшов, і там вже просто мережу підірвали різні, скажімо так, транскрипції цього вчинка. А генерал Буданов, він таким чином поголився. До речі, про це російські пабліки вже такого понаписували. Він так стоїть, і взагалі це не Буданов. Ну, їм якось треба ж виправдати свій наратив. Ну що ж, подивимося, як ви сказали. Тепер детальніше. Цього тижня Єврокомісія оприлюднить попередню усну оцінку прогресу України на шляху до членства в ЄС. За інформацією Reuters, звіт буде помірно позитивним. Джерела інформагенції повідомляють, що Європейська комісія вважає виконаними 2 з 7 умов для початку переговорів про членство в ЄС. А саме, впровадження судової реформи і ухвалення законодавства про медіа. Також Брюссель відзначить, що Україна досягла цього результату попри повномасштабне вторгнення Росії. Щоб зберегти статус кандидата в члени ЄС, потрібно виконати 7 вимог. Реалізувати реформу Конституційного суду, продовжити судову реформу, посилити боротьбу з корупцією та відмиванням грошей, обмежити вплив олігархів, врахувавши зауваження Венеціанської комісії, узгодити національне законодавство про медіа з європейським, внести зміни в законодавство про нацменшини. Панове, от такі умови поставила Єврокомісія. Як ви думаєте, це реальні умови взагалі до виконання, пане Євгене, в
Україні і в парламенті. Особливо на фоні того, давайте пригадаємо, як зараз себе веде в ПАРЄ Румунія, яка кричить про закон про нацменшин, і Угорщина зараз активно лобіюють, що в Україні, власне кажучи, має бути закон про нацменшин. Нам тільки ще цього не вистачало з Закарпаттям мати проблеми. У нас, якщо є стратегічна мета, членство в Європейському Союзі і в Північно-Атлантичному альянсі, ми повинні виконати всі вимоги, які нам поставили європейська спільнота. Я думаю, це цілком можливо, але ми повинні відпрацювати механізм, наприклад, таких контроверсійних питань і проблемних питань, які можуть бути, і висловити свою точку зору, своє бачення на це питання і уникнути якихось жорстких моментів, які б заважали нам, Україні, в першу чергу. Але виконати потрібно. Я вам скажу, акцент йде не більше там на нас меншини, да? А акцент йде в першу чергу на антикорупційну політику, Конституційний суд, тобто верховенство права, антикорупція, боротьба з олігархами і так далі. Те, що потрібно для того, щоб Україна стала повноцінним, повноправним членом європейської спільноти. Я так бачу це питання. Так, пане Олеже, а як ви бачите це питання, якщо врахувати два пункти з цих семи ми вже виконали і якби залишилося п'ять, нібито небагато. Але знову починається. А потім ще будуть пункти, а потім ще будуть пункти, чи як? І це об'єктивно, коли ми, Європейський Союз хоче бачити Україну, він хоче унормування відповідно до тих традицій, які існують в спілці. Дивіться, там трішки поправлю, Україна повністю виконала два і всі інші пункти, але не повністю. Справа в тому, що буквально через пару днів ми всі отримуємо усний звіт від чиновника Європейського комісара з питань розширення і сусідства, який має оприлюднити цей усний висновок. Він мав би бути восени, але вони це зроблять раніше. Це для чого? Скоріш за все, вони бажають таким чином дати сигнал Україні про серйозність намірів щодо початку переговорів. Дивіться, більша кількість вимог там вже Україною, великий шлях зроблений. Закон про національні меншини ухвалений. Реформа Конституційного суду, в принципі, вже запущена. Антиолігархічний закон, навіть з поправками Венеційської комісії, самі поправки мають певний момент, пов'язаний з тим, що Венеційська комісія, вона теж висловлювала своє, скажімо так, невдоволення цим законом про олігархів, тому що каже, що це не зовсім демократично. Так, вони казали про механізм реалізації. Так. Але разом з тим, в цих рекомендаціях міститься цікавий пункт, що враховуючи воєнний стан в Україні, то, в принципі, вони готові навіть і зрозуміти, да, імплементацію багатьох цих норм, якщо вона не відбудеться швидко. А от я про цей пункт хочу поговорити з вами, панове. Дивіться, враховуючи воєнний стан, чи вам не здається, що ми сьогодні, коли апелюємо до того, щоб нас почули, прийняли в ЄС, Євросоюз чи там до НАТО, ми кажемо, давайте врахуємо воєнний стан. Скільки ми ще можемо використовувати таку формулу, враховуючи воєнний стан? Поки він буде, а далі ми скажемо, давайте врахуємо відновлення України, давайте врахуємо руйнування, які тут були. Значить, ми враховуємо військовий стан стільки, скільки він буде у нас йти об'єктивно, поки буде йти гаряча фаза війни, і стільки, скільки він потрібен буде, це раз. Друге, коли закінчиться воєнний стан, буде указ і відповідні рішення про припинення дії військового стану, то все повинно бути по тих критеріях і параметрах, які є в нормальному житті. Це перше. Друге, ситуація складається таким чином, що взагалі ми повинні враховувати ту реальність, яка буде після закінчення гарячої фази війни. А це для Європейського Союзу є у нас проблема. Те, що ми виконали там в політичному, в законодавчому плані, це технічні стандарти. От технічні стандарти, дійсно, ми повинні наполягати і просити Європейський Союз, щоб нам надали канікули, щоб ми певний мали період для того, щоб ми впровадили ці технічні стандарти, принаймні, ну, хоча б 5 років. Да, 5 років хоча б, принаймні. Ми не зможемо це зробити. Ви не згодні, що 5 років нам потрібно для цього? Ні, я
навпаки, думаю, що срок може бути навіть і більший, враховуючи... Можливо. Ну, тобто, дивіться, ми можемо стати членом Євросоюзу з таким відтермінуванням? Чи все ж таки нам потім скажуть, ні, ви обов'язково маєте зараз це зробити? Я не впевнений, що консенсус буде всередині навіть Європейського Союзу. Ви самі сьогодні говорили про Румунію і Угорщину. Так, що тоді робити? А завтра буде зміна влади, наприклад, в Болгарії. Післязавтра в Польщі. Як можна прорахувати подібний сценарій? Тому виходить, що у нас є постійна загроза. Правильно, це є консенсусна демократія. І оця спілка Європейський Союз, вона це один з її, ну, можна сказати, мінусів. Чим відрізняє від, наприклад, від інших там утворень, наприклад, Радянський Союз тощо. Але це означає лише те, що ми вже зараз маємо працювати із деякими опозиційними партіями в тій же Польщі з громадянською платформою, яка має шанси виграти вибори і перемогти право і справедливість. Працювати з політичними силами в Італії, наприклад, в Болгарії, в Чехії, там будуть парламентські вибори, до речі. І от ці моменти. Пам'ятаєте, коли ми реалізовували угоду про асоціацію України-ЄС? Так. Що сталося в Нідерландах? В Нідерландах відбувся навіть референдум щодо ратифікації угоди про асоціацію. Так, ми змогли якимось дивом, я думаю, що навіть інформаційним і допомогою і наших колег вигляти. Ніхто і досі не розуміє, а чого, власне, Нідерланди були проти України? Ну, тоді це було багато технічних моментів, але коаліція і картинка коаліції в цих країнах, вони впливали на внутрішню кон'юнктуру і впливали на зовнішню політику цієї країни. І Україна стала заручником певних ігор. Так само, як і зараз Швейцарія, наприклад. Подивіться, які дебати в парламенті Швейцарії з приводу, ну, надання дозволу на продаж зброї Україні швейцарського походження. І нижня палата все рівно зараз в комітетах йдуть шалені ігри, баталії. Я не думаю, що, до речі, швейцарська нижня палата ухвалить відповідне рішення на користь України. Так, да, я думаю, точно, тому що вони будуть тримати свою цю нейтральність, яка з 1815 так, року іде, і вони, ідея, це їх традиція дуже велика. Хоча Німеччина таки перемогла оцю свою внутрішню таку культуру фантомну пам'яті. Традицію. Так, слухайте, не тільки Німеччина, давайте згадаємо про Меркави, ізраїльські танки, які можуть дивним чином опинитися на наших фронтах. Можуть дивним чином опинитися, якщо якась третя країна їх купить у Ізраїлю, і причому Ізраїль готовий продати. Тобто питання про існування компромісів. От і зараз ми стосовно Євросоюзу, точніше виконання цих пунктів, ми теж кажемо і питаємо зараз вас, як експертів, про існування компромісів. Чи будуть вони зараз, враховуючи воєнний стан? Ну, звичайно, будуть компроміси. Без компромісів неможливо. Це перше. І друге, ми повинні активно, правильно, я погоджуюсь, кожен день працювати над тим, щоб знайти ці компроміси і вийти на позитивне рішення. І я думаю, що якщо сам Європейський Союз говорив про те, що нам потрібно проводити переговори щодо вступу з Україною під кінець цього року. Тобто ми повинні максимально зробити все для того, щоб це відбулося. Це ж останній етап для перед рішенням про прийняття України до Європейського Союзу. І бажано, щоб це було синхронізовано, наприклад, з Молдовою. Для формування такої пакетної ініціативи це дозволить нам більш виглядати солідніше. Я вже мовчу про Грузію, оскільки там більш складніше. Ну, кандидатство не отримали своє. Ну, там проблеми внутрішнього плану через фактор Саакашвілі і фактор дозволу проросійських сил, які дозволили авіасполучення з Росією. Панове, але ви розумієте, є ще одна проблема – наші борги. Ми зараз заходимо в борги, так? Нам постійно дають якісь транші, і ці транші дають, очевидно, під відсотки, ми це розуміємо, та, які потім наші діти і внуки будуть ще довго виплачувати. І от у нас версії, власне кажучи, що це буде умова Євросоюзу, та, що ми маємо виконати ці всі, так би мовити, зобов'язання, про які ми говорили вище, і плюс до того, так би мовити, на законодавчому рівні чи не узаконити ЛГБТ, що є теж загрозою для нашого християнського суспільства, так? І, власне кажучи, через це нам або будуть давати гроші, або не будуть давати гроші, або нам простять борги, або не простять борги. Що думаєте ви з цього приводу, пане Євгене? Ну, є ж дві складові. Є дійсно запозичення з певним відтермінуванням, до речі, по виплатам і відсотків, і тіл кредитів цих і так далі. А є безпосередньо дуже велика безповоротна допомога. Макрофінансова допомога і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів, Великої Британії, інших країн. Так?
Значить, тут ситуація така. По-перше, подивитися дуже цікаво, от я до чого веду. В Лондоні зараз буде дуже серйозна конференція донорська стосовно відновлення України. Так. І це, так, власне, давайте зазначимо, робить держава Україна в Лондоні. Тобто... Але там і сили британські дуже серйозно задіяні. Безумовно. Да. І зараз британці змінюють законодавство стосовно санкцій проти Російської Федерації. До речі, дуже цікаво. Компенсаційний механізм. Поки не будуть виплачені Російською Федерацією репарації, тобто компенсація всіх збитків, які понесла Україна, санкції не знімаються, і вони будуть в тому ракурсі, в якому є. Тобто у нас є можливість завдяки тим же репараціям, тим же, можливо, контрибуціям отримати компенсацію, яка буде в деяких моментах покривати ці ж боргові зобов'язання, які є при певних кредитних зобов'язаннях, які Україна сьогодні має. Але більшість макрофінансової допомоги, яка надходила, надходить і буде ще надходить, вона безповоротна. Знаєте, от ми зараз говорили про різні умови, про вступ України до Євросоюзу, про позиції різних країн. І зрозуміло, що на то це і є європейська демократія, коли кожна країна має якісь там свої інтереси, тому числі національні, вони їх захищають. Але іноді з нами трапляються, зі всіма трапляються такі ситуації, і ти взагалі не можеш зрозуміти, а що відбувається? Я зараз хочу про Угорщину поговорити, але в дуже такому трошки дивному і неприємному для нас ракурсі. Отже, Україна, виявляється, повернула з Угорщини 3 військовополонених з 11-х. Повідомив про це речник МЗС Олег Ніколенко. Раніше міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявляв, що їхня країна не причетна до передавання Росією українських військовополонених. За його словами, переговори начебто вели релігійні організації. Нагадаю, інформація про те, що Москва передала Угорщині без узгодження з Києвом українських військовополонених, з'явилася на сайті Російської православної церкви 8 червня. Очільник вітчизняного міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба вважає, що таємна операція з передавання українців із Ерефії до Угорщини була реалізована в політичних інтересах Віктора Орбана. Сам угорський президент наразі відмовчуються. Нам розказують, що ці люди є вільні робити, що хочуть. Насправді це не так. Вони перебувають під контролем. Консула, посла не пускають до них, попри наші наполегливі вимоги. І ми зараз задіємо всі важелі для того, щоб отримати доступ до наших громадян і повернути їх додому. Ця ситуація настільки дивна, що навіть важко її коментувати, але ми спробуємо. Микола Полозов, адвокат та правозахисник, експерт із прав людини, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, я вас вітаю. Добрий вечір. Дивіться, я сам особисто читав на різних російських пабліках, звісно, пропагандистських, мені доводиться, враховуючи мою роботу, це робити. Отже, там писалося про те, що цих українських військовополонених передали Угорщині по лінії РПЦ, православній, по лінії церкви, для того, щоб вони провели в Угорщині якусь прес-конференцію, на якій би вони б розказали, що насправді їх дуже нормально до них ставилися в російському полоні, що насправді вони не хотіли воювати за Україну, їх змусили і тому подібне. І от виявляється, з 6 червня вони перебувають в Угорщині, і досі вони не дома тому, що вони, напевно, не хочуть брати участь в такій прес-конференції. Чи що відбувається? Що ви знаєте про цю історію? Ну, знаю ровно столько, скільки пишуть средства масової інформації. Здесь важно отметить, що дії російських властей являються абсолютно незаконними, нарушаючими права воєнопленних, як положення 3-ї Женевської конвенції. Поскольку военнопленных можно либо репатриировать на родину, либо интернировать в третью страну при заключении соответствующего соглашения между родиной этого военнопленного и этой нейтральной страной. У нас уже был прецедент, когда освобождали командиров Азова и их интернировали в Турцию, где они находятся, с согласия Украины.
В данном случае Российская Федерация и Венгрия не спрашивали согласия Украины. И фактически сейчас венгерские власти незаконно и насильно удерживают украинских граждан. Ну а что касается мотивов, ну совершенно очевидно, что Путин таким образом пытается вбить в клин в европейское единство, расшатывая Венгрию, добавить политических очков для внутреннего избирателя Орбану и, ну, соответственно, показать, что вот он не чужд гуманизма тоже. Скажіть, будь ласка, а чи може уряд Угорщини посилатися на те, що це не їм передали Угорщині безпосередньо офіційній, а це передали церкві? Ну, тобто, вони кажуть, ну, це ж не наше питання, це ж от питайте в церкви. От чи може уряд робити такі, скажімо так, зауваження, що це взагалі вони тут не до чого? Ну, это тоже абсолютно неправильная позиция, потому что физически на территории Венгрии находятся граждане Украины. Должны быть какие-то основания, на которых они там находятся, как они туда приехали, с какими документами. То, что якобы передавали по линии церкви, но опять-таки это операция прикрытия. Совершенно очевидно, что это была работа российских спецслужб. Но вот в данном случае прикрылись церкви. Поэтому от правительства Венгрии полностью несет ответственность за этих украинских граждан. Чи можна казати, що зараз церква, яка є православна церква в Угорщині, незаконно отримує цих українських військовополонених? Ну, безусловно, поскольку ми не знаємо позиції самих цих пленних, ніхто її не сообщав. Фактично, ну, річ йде о похищенні людей. І оставатися в стране від цієї ситуації, звісно ж, невозможно. Якими мають, на вашу думку, бути дії європейської влади, ну, зокрема, Інтерполу? Ну, опять-таки, я думаю, что в основном давление будет идти по дипломатическим каналам на Венгрию. Конечно же, ситуация абсолютно скандальная. И я надеюсь, что все-таки у венгерского правительства хватит мужества признать свою неправоту и передать, значит, граждан Украины, которых они удерживают, обратно на родину. Дякуємо вам. Микола Полозов, адвокат та правозахисник, зараз був з нами на прямому зв'язку. Повертаємося до студії. Нагадаю, Євген Добряк та Олег Пастернак зараз з нами в студії. Панове, слухайте, це ситуація, насправді, чому кажу, що вона дивна? Православна церква Угорщини, ну, який там російська церква передала наших військовополонених, утримує їх незаконно. Чи можна визнати цю церкву терористичною організацією і просто штурмом забрати наших всіх військовополонених? Там трошки інша ситуація. Російська православна церква передала, наскільки відомо, передала наших полонених благодійному відділу Мальтійського ордена, тобто Ватикана. Розумієте? Ватикан, РПЦ. Там дуже цікава ситуація. Там не передала там православні церкви в Угорщині. А от таким чином, наскільки мені зараз от відомо ця остання інформація, це взагалі повністю не відповідає ніяким міжнародно-правовим юридичним нормам щодо військовополонених, Женевській конвенції і іншим. І я вважаю, що тут Угорщина потрапила в дуже, ну, м'яко кажучи, неприємну ситуацію. А взагалі, по великому рахунку, зараз вже був запит Європейської комісії до керівництва Угорщини, щоб вона пояснила, на якій підставі і як це було, і було узгодження, чи не було узгодження з українською стороною. Я думаю, що Угорщина може нарватися на внутрішньоєвропейські, євросоюзівські серйозні санкції. І це давно вже пора зробити. Є певні механізми, як на Угорщину наказати. Я з вами погоджуюсь, що тут три варіанти. Перший варіант – це підвищити статус Орбана внутрі Угорщини, це перше. Друге – це показати в білому світлі Російську православну церкву. І третє, я не виключаю, що дійсно на наших військовополонених йде тиск стосовно того, щоб вони зробили певні якісь заяви. Ну, власне, спецслужби про це і заявляли, про те, що Угорщина буде готувати за рахунок цього провокацію. Що да, і прям прес-конференція буде з цього приводу. І, до речі, наша розвідка не знала нічого про цю операцію. Це вже в останні моменти вони моніторили цю ситуацію. Тобто тут фактично Угорщина потрапила в крайнє таку негативну ситуацію,
як воно буде, подивимось. Ну, але, пане Олеже, все-таки кажуть, що керівництво Угорщини – це одна історія, народ Угорщини, там, і в тому числі там, мер Будапешту висловлював свою позицію – це зовсім інша історія. Як буде тут? Чи не стане це приводом для внутрішньо-угорських конфліктів, назвемо це таким загальним словом, протестів? Тому що ну, це така собі може бути спусковий крючок. Ну, для внутрішньополітичних процесів в Угорщині навряд чи це вплине, оскільки Орбан контролює повну більшість в парламенті, і президент Каталіна Новак, вона має обмежені функції, а муніципалітети в Угорщині, в принципі, не дотичні до зовнішньої політики. Тут є ще якась ситуація, дивіться. Ця історія виникає напередодні дуже важливої геополітичної події. Угу. Вільнівського саміту. Так. Розрахунок тих, хто керує цією історією, наступний. Україна почне тиснути на Угорщину. Наприклад, бо це ж наші громадяни. Віддайте. Якщо вона це робити не буде, то тоді будуть звинувачення внутрі всередині України. Вибачте, українська влада не захищає своїх громадян. Далі, Угорщина покаже зуби. Да, зуби вона покаже, бо у Орбана вже давно свербить втягнутися в якусь дипломатичну інформаційну схватку з Україною. Наслідком це має стати, наприклад, певні процедури вето на рішення Вільнівського саміту щодо України. Особливо щодо гарантій безпеки, особливо щодо руху України в НАТО тощо. Тому, як би нам зараз не хотілося показати впевненість і силу, діяти до 11 липня треба обережно. У мене є сподівання, що ці громадяни України, яких зараз дійсно правий адвокат, незаконно утримуються незрозумілими громадськими угорськими структурами, проявлять розуміння відповідальності своєї перед народом, перед іміджем держави, і не вийдуть, врешті-решт я не вірю, що їх можна змусити під тиском це зробити. Я думаю, що все ж таки внутрішня повага до власної совісті, до України, до її боротьби переможе, і вони не будуть Короче, брати участь в цій авантюрі. Вони того виконувати план Путіна, авантюру Путіна, і врешті-решт просто віддадуть нам наших громадян. У мене велике таке сподівання є. Тим паче мені цікаво, що мені здається, що в угорському уряді будуть дуже серйозні дискусії, оскільки є частина урядовців, до речі, ви правильно акцентували на цьому, які будуть вимагати від Орбана спустити це питання на гальму, бо є ще тиск Америки, і вже почався, правильно колега сказав, тиск з боку Єврокомісії. Ну, тому що це абсолютний прецедент, даруйте. Посібник терористів так. І сама країна терористів, яка отримує зараз заручників. Тобто весь світ, вибачте, підтримує сторону світла, тобто Україну. Тут з'явилася, умовно кажучи, рука Москви в Європі. Ну, так це все зрозуміло, назвати. Але найцікавіше інше. Є людина, яка сидить в Кремлі і яка продовжує впливати на внутрішньоєвропейські питання за допомогою такого інструментарію. Оце найважливіше. І Європейський Союз, і США. Є люди в Угорщині, які і досі це виконують. Тобто це означає кілька речей. Правильно. По-перше, що рука Кремля досить потужний досі. Правильно? Правильно. Правильно. І угорським урядовцям просто нема куди діватися. Ні, ну, ми ж розуміємо, що угорці не вийдуть зараз на Майдан і не почнуть через українське питання там ставити питання до Орбана. Це ж неможливо. Це тому тут потрібне питання еволюції політичної в самій Угорщині. А чи може Європейський Союз якось вплинути, так, можна. Власне кажучи, можна. На цей бардак, вибачте, гарне в своєму ж середовищі? Причому він має серйозні важелі впливу, але Брюссель, Урсула фон дер Ляйн не хотіла б в своєму політичному реноме заглиблювати внутрішні суперечності в Євросоюзі. Є питання фінансові. До речі, Брюссель обмежував, наприклад, по антиковідному фонду суттєві дотації Угорщині. Є питання, наприклад, допуску до політичних подій, засідань. Є питання, пов'язані з обмеженням програм обміну і програм фінансування, які Європейський Союз вже суттєво впливає. І, до речі, в угорському уряду, повторюю ще раз, цим не задоволені і схильні звинувачувати
частково вже Орбана, тому що от ці відносини між Брюсселем і Будапештом, вони вже на грані, на узбіччі суттєвих проблем і ускладнень. І може бути застосована, вже якщо буде така певна критична ситуація, застосована 7 стаття договору про Європейський Союз, де є механізм обмеження однієї з країн Європейського Союзу в разі порушення таких-то норм. Є такий механізм, якщо, ну, подивимося. Ну, панове, тим часом фейкова країна Росія поширює фейки. Бойові комахи, гуси з біолабораторій та брудна бомба. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни у величезній кількості поширювали фейки про чудернацьку українську зброю і не тільки. Кількість вкидів росте пропорційно успіхам українських сил оборони. Щойно росіяни відчувають, як їхні плани на фронті провалюються, у медіапросторі з'являються нові ІПСО, націлені на вище військово-політичне керівництво України. Президент Украины Зеленский покинул Киев и эвакуировался во Львов. Президент тут. Все мы тут. Наши войскови тут. Где Залужный, да, вот Владимир Владимирович? А где он, Залужный? Я знаю. Мне кажется, что я знаю. Мне кажется, что он за границей. Также был и тяжело ранен глава управления разведки Буданов, который тоже сегодня находится в Германии. Панове, це не зовсім фейки, це якась Я, власне, хотіла запитати, колега мене зняв з язика. Це схоже на якусь божевільню. Тобто, божевільню. Ми зараз прогледіли фільм, кусочок, уривочок, сюжетик з божевільні. Ну, вам не здається, пане Євгене? Ну, це божевілля зрозуміло. Але якщо брати об'єктивно, це активний захід, це ІПСО, яке вони запускають. І на, ну, в першу чергу на внутрішнього споживача в Росії, що вони... Бачите, там почалося що? Зеленський уїхав. Це ж для внутрішнього споживання. Все, Росія перемагає. Далі з тим же Залужним. Пам'ятаєте, як вони крутили цю шарманку стосовно того, що він чи поранений, чи вбитий і так далі. І тут дійсно, і воно впливало і тут, в Україні, на певну частину населення, яка переживала за цю ситуацію і так далі. Потім з Будановим теж та ж ситуація, що теж з нього якісь там проблеми. Бідний Буданов аж мусив побритися на Олеса. Ну, от, розумієте, щоб всі звернули на це увагу. От, тобто це ІПСО, це активний захід кремлівської пропаганди спецслужб Російської Федерації. А, слухайте, воно не працює. Ну, у нас тобто, воно не працює. У нас в Україні працює це. Взагалі. Ну, добре, попробували з Зеленським. Вони історію з Зеленським пробували ще на початку повномасштабного вторгнення. І зізнаюся, якби я зустріла в Києві на 25 лютого, я не виїжджала з Києва, я зустріла в Києві спеціально обучених людей з парламенту, не хочу називати прізвища, прийде час, я їх озвучу, які сказали, що президента уже евакуювали. Тобто, щоб ви розуміли, що на початку повномасштабного вторгнення ця історія з Зеленським була така собі серйозна. Ну так ви знаєте, що там п'ята колона якраз була. Я вам відверто признаюся, вночі, в 3-й годині ночі, я сиділа біля телевізора і дивилася, коли, і думаю, ну, що насправді відбувається. Та? Але коли Шмигаль під час прес-конференції змінив Зеленського, пам'ятаєте, був довший період часу, що президент не виходив до преси. І тут, коли вони змінили Зеленського, та, я зрозуміла, що, ну, так, наша технологія не може спрацювати на Зеленці. Тобто тут щось точно не те. Але я до того, що насправді це була явно спрямована кампанія на підрив тут довіри до президента, до того, що він реально мав евакуюватися і т.д. Не тільки до президента, а взагалі до всього військово-політичного керівництва держави. Немає президента, все, хто керує, нема Верховного Головнокомандуючого. Це... паніка, в принципі, да, от у людей. Але якщо тоді наші військові не звертали увагу на те, що де президент, вони виконували свою роботу, вони не мали часу вникати в цю єрунду, даруйте на слові, так? То зараз, коли зник Залужний,
Його не було 3 тижні. Пам'ятаєш, колего, я тобі розказувала, що до мене був дзвінок з передової і з фразою «Христя, ти там ближче», що насправді відбувається, бо в нас вже тут всі розказують, що реально є проблема з Залужним. Ти не чула? Розумієте? Тобто, якщо на момент початку війни в цей фейки ніхто не вірив, то зараз, ну, якби вони, очевидно, чи досвідченими стали, чи якось вони щось поміняли в тактиці, чи, власне, цих фейків стало дуже багато, що навіть наші воїни на передовій вже засумнівалися буквально через 2 дні. Пам'ятаєш, колего, я розказувала тобі, Залужний з'явився в медіапросторі. Ну, тобто, ми відчуваємо, пане Олеже, що щось змінилося, власне кажучи, у поширенні фейків спочатку повномасштабного вторгнення і зараз? Ви правильно сказали на початку цього сюжету, що це божевільня. Але насправді це поверхове розуміння ситуації. Оскільки це серйозні інформаційні речі, у яких є цілі, у яких є виконавці, у яких є фабула. Ось подивіться уважно, навіщо це робить? Ну, з військово-технічної точки зору. Наприклад, росіяни накачують ситуацію, що немає Залужного, немає Буданова. Навіщо вони це роблять? Ну, вони хочуть, щоб під вкрованому їх форматі десь Залужний чи Буданов з'явився на камеру. Наприклад, з журналістами, наприклад, в відеоефірі. Зрозуміло, що тим для самим визначення його для визначення його позиції. Ну, це якщо військово-технічний аспект. Хоча це вже така конспірологія, що, ну, може наш глядач вже хай оцінює на своїй совісті. Другий момент, дуже серйозний. Показуєш, да, коли ти постійно тримаєш в напрузі певну частину суспільства, а якщо російські пропагандистські ресурси говорять про те, що там з Будановим, Залужним щось сталося, то воно автоматично екстраполюється на українське інформаційне середовище. Це, на жаль, це буде завжди, поки що йде бо війна. Бо знайдуться ті, які будуть да. це поширювати. І є категорія людей, ну вона просто є, яка завжди не вірить офіційній інформації. От це, от, знаєте, от в Америці дуже добре це проявилося під час виборів 16-го року, коли Трамп переміг. Трамп роздмухував оцю конспіративну міфологічну свідомість. Вона є й серед частини українців. Ага, а може росіяни кажуть правду, бо так надоїла вже оця офіційна інформація в Україні. То так може... я вам назвала реальний приклад. Серед військових бачите, були сумніви. І повірили ж. І ну, серед політиків, що... напевно, будуть такі, очевидно. Які... А ти знаєш, може щось тут не те? І от на оцю фразу «щось тут не те» і спрямована оця мета російської ІПСО, хочете називати, це більш, мені здається, ґрунтовна інформаційна стратегія в плані ведення інформаційних війн. І в даному випадку поведінка Буданова і Залужного була синхронізована. Вони з'явилися майже одночасно. По-друге, вони з'явилися не тоді, коли цього хотіли росіяни, а коли потрібно було для зменшення да, напруги в інформаційної напруги в нашому суспільстві. І по-третє, вони дуже вдало б'ють зараз по російським пропагандистським ресурсам, які досягли вже кульмінації в своєму вже поховали, веселухі. Відспівали. Да? Да, да, да. І тепер вони виявляються нікчемними і абсолютно фейковими на вигляді цієї інформації. Дивіться, я зараз, пам'ятаєте, на самому початку нашого ефіру, я вам поставив бліц-питання стосовно зачіски Буданова. Я ж не просто так це зробив. Це у мене така своя є конспірологічна зараз теорія буде. Так, і ПСО, давай, колего, конспірологія займеться. А давайте ми згадаємо ото відео з Будановим, коли він просто мовчить кілька секунд на камеру. І згадаємо, що стояло біля нього, який прапор був. Пам'ятаєте, прапор України, а поруч із прапором України був невеликий прапорець Японії. І це правда. Зараз ми бачимо, що Буданов з'являється не просто так на камеру, він з'являється чомусь послом Японії. Чому український ГУР, очільник українського ГУРу, він ГУР, український ГУР, він зустрічається, значить, з послом Японії. Для чого це робиться? І ще й з новою зачіскою. Ось вам ІПСО. І тепер я ж вам як поставив питання, який це натяк, на Владивосток чи на Куріли? Куріли. Ні, Владивосток – це ж Китай, а якщо японський посол, то Куріли. Звичайно, спецоперація буде якась. Розумієте? Можливо, не виключаю. І це наше ІПСО, яке має спрацювати на росіян.
Ну, це конспірологічна версія, але я не впевнений, звісно. Давайте знайдіть слабке місце в моїй логічних виставках. Японія, яка тільки під виглядом російсько-української війни, трошки посунулася в концепції північних територій, так вони називають Курильську. Вони просто так був прапорець Японії. Але вони не здатні зараз там реалізовувати стратегію. Ну і даруйте, очільник ГУР, щоб зустрічався з послом Японії. Ну, яка мета цієї зустрічі? Я думаю, що мова йде про передачу розвідданих певних або обмін розвідданих. Я думаю, що, можливо, японська розвідка знає певну цікаву інформацію, що відбувається на Далекому Сході Російської Федерації, яка буде корисна для України. Добре, японська розвідка, я аргумент приймаю. До чого тут посол Японії в Україні? Він представник японської. Я не вірю в те, що японська розвідка повінформувала посла Японії в Україні, і Буданов прийшов до нього, вибачте, на поклін, щоб той щось йому сказав. Ну, є значно якісь коректніші і практичніші. І глибинніші які є причини. Так. І от хай зараз тепер у російських спецслужб в них болить голова. У нас таке собі сьогодні з колегою ІПСО. Так, хай тепер в них будуть голова за це. А ми свою роботу зробили. Прапорець Японії був, зустрівся з послом Японії. Все добре. І ще і зачіску нову зробив. І схоже взагалі на самурая. Ну, бачите. Панове, ми трошки додамо інформації, яка щойно з'явилася. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими показав 3 звільнених військових, яких вдалося вивезти з Угорщини. І ми зараз демонструємо вам їх на нашому екрані. Героям слава. І тим, хто допомагає. Це хороша інформація, правда. Будемо сподіватися, що так буде з нашим кожним військовополоненим, яких вдасться. Бо ви знаєте, коли я їздила в цей табір для російських військовополонених, представника координаційного штабу, я, власне, запитувалася за можливість обміну всіх на всіх, про те, що давно вже йде мова. На жаль, я зрозуміла, що це нереальна історія, тому що він відповів це таким чином, що Росія утримує, якщо у нас ці місця зрозумілі, вони, ну не те, що відомі, але вони відомі для певних людей, і в нас вони централізовані, то в Росії їх кілька десятків, а наші люди розкидані по невідомо яких областях. Це і цивільні, і військові, і генералітет, діти. І діти, і все попало, тому вони не йдуть на контакт, на розмову, немає можливості навіть дані перевірити, чи є той чи інший, чи є та чи інша людина, чи дитина, власне кажучи, серед військовополонених, чи, на жаль, він вже загинув. Тому, на жаль, якби всіх на всіх поки що, я думаю, що це нереально обміняти. Так, добрі новини про звільнення, але нагадаємо, що там залишається ще Угорщина. Ми якраз про це проговорили з вами і про політичні наслідки для Угорщини, можливо, вони теж будуть. Ну, а поки що давайте подякуємо нашому гостю Євгену Добряку, народний депутат 6-го скликання, зараз був з нами у студії. Ну, а Олег Пастернак залишається надалі з нами, і ми рухаємося далі. Дякую, що протягом першої години ток-шоу були з нами. Далі цікавіше. Не перемикайтесь.